Це не зауваження. Адже я вас зараз спрямовую на те, щоб ми інформацію підсилювали, представляли саме таким чином, щоб з маркетингової точки зору було більш ефективно. Адже коли ми говоримо про те, що у нас гарний рівень обслуговування тільки, то подивіться на це очима споживачів. Це дуже добре, що у вас є досвід. Ви коли почали розкривати питання, ви надали набагато більше корисної інформації. І я вас спрямовую на те, що коли ми з вами даємо позицію конкурентної переваги, так само, як ви зробили, а потім ви її розкриваєте. Ви її розкрили в усній формі, ви розкрили її в презентації, ви показали цю конкурентну перевагу, дійсно розширили її саме в процесі дискусії. Це потужна конкурентна перевага. І при цьому я вас орієнтую на те, що ми також мусимо це чітко прописувати. Адже не завжди у нас з вами є можливість ось так поговорити з нашими споживачами. Моя місія – зорієнтувати вас таким чином, щоб все, що ви робите, було максимально ефективним. Коли ми прописуємо конкурентну перевагу, це той матеріал, який ви потім використовуєте багаторазово. Але якщо, наприклад, серед нашої сьогоднішньої цільової аудиторії була б людина, яка не чує і яка б побачила лише інформацію, що тут більш зручний формат обслуговування, і було б замало такої інформації. Звісно, що ми не орієнтуємося зараз на таку аудиторію, але я концентрую вашу увагу на таких моментах. Конкурентна перевага бажано. Я не наполягаю, але вам рекомендую саме конкурентну перевагу розписувати в термінах, які будуть чітко відрізняти вас від усіх інших. Я поясню свою позицію. Усі інші банки, у тому числі і Ощадбанк, кажуть про гарний рівень обслуговування. І така фраза, ви запам'ятаєте, моє призначення – не критикувати вас, і я вас не критикую. Я лише концентрую вашу увагу на таких моментах, які можуть лише підвищити ефективність вашої праці. Тому ви в процесі діалогу розкрили набагато більше, ніж лише рівень обслуговування. Це не зауваження. Це ні в якому чині не зауваження. Я не ставлю за мету там. І це не критика. Ви зрозумієте, що ми з вами зараз в одному човні. У нас з вами одне призначення.